Усі українці знають, що артилеристи – боги війни, і це не просто вислів. Кожного дня на Донеччині наші хлопці дарують російським окупантам квиток в один кінець за допомогою різноманітної техніки, серед якої – гради. Формула роботи реактивної артилерії – виїхати на вогневу позицію, навестися, відпрацювати. Хлопці вкладаються за лічені хвилини, адже швидкість дорівнює життю. Уразити ціль і не потрапити під вогонь у відповідь – головне завдання артилеристів. Накриває максимально багато або піхоти, щоб вони трошки, як так сказати, успокоїлись, або щоб накрити і унічтожити їхню техніку. Наприклад, колона танків їде, або там бетери їхні їдуть. Або самі працюємо по реактивній. До автоматизму відточені навички, злагодженість дій та постійна бойова готовність. Саме це є запорукою успішного виконання завдань підрозділом. Кожен член екіпажу знає обов'язки побратимів, щоб за потреби їх замінити. То в розрахунку є два номери обслуги, навідник і командир машини. Але ти виконуєш обов'язки інколи і водія, і навідника, і себе. Роботі чи не усіх підрозділів сприяють аеророзвідники. Дрони допомагають нашим військовим знаходити ворога, спостерігати за ним та влучати в ціль. Точні координати місця перебування окупантів допомагають гарантовано відмінусувати їхню живу силу та техніку. Робота може бути різною, тобто в залежності від якості зв'язку, який є в нас, який є в них, ми можемо взагалі спостерігати те, що вони бачать. Тобто ми можемо повністю навіть з ними не спілкуватися, а просто дивитися, що вони бачать, і самі себе повністю коригувати. Можемо працювати, тобто що вони нам будуть давати інформацію, куди ми потрапили, куди нам треба скоригувати вогонь і відповідно так само результати влучання. Українські армійці тримають рубежі та безжально нищать противника, наближаючи нашу перемогу.